угода про відкрите небо і програма фінансування досліджень. У Києві стартував саміт «Україна-ЄС». Нові правила міжобласних пасажирських перевезень. Подорожувати дозволять лише з документами про вакцинацію. Гарбузовий басейн, боулінги, навіть піцца з гарбуза. Незвична атракція для туристів на Буковині. Новини на Інтері, я Олександр Васильченко. Добрий день. 23-й саміт України і Європейський Союз відбувається у Києві. Обговорюють проблеми та перспективи глобальної співпраці. Президент Володимир Зеленський провів зустріч із очільником Європейської Ради Шарлем Мішелем та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Вже підписали низку угод, зокрема, і авіаційну про відкрите небо. Також є домовленість про інвестиції в Україну, зокрема, фінансування досліджень та інновацій. Усі хвилини триває брифінг для журналістів. Найближчими тижнями відбудеться нормандська зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Про це напередодні у телефонній розмові домовилися лідери країн четвірки. Володимир Зеленський обговорив із Еммануелем Макроном та Ангелою Меркель підготовку до нормандського саміту. Говорили про досягнення миру на Донбасі та формат чергової зустрічі. Зеленський подякував керівникам Німеччини та Франції за підтримку територіальної цілісності та суверенітету нашої країни. У відповідь Ангела Меркель і Еммануель Макрон пообіцяли порушити ці питання під час бесіди з президентом РФ. Я повністю підтримую цей формат і вважаю, що окрім нормандського формату у нас більш немає ніякого на сьогодні майданчику, щоб вийти з цієї ситуації, щоб дійсно закінчити війну на сході України. Вважаю, що я б дуже хотів, щоб дійсно ми могли зустрітись найближчим часом. Я б дуже хотів також, щоб наша зустріч була предметною в нормандської четвірки і в нормандському форматі. Але хотів би нагадати, що насамперед все ж таки багато речей було зроблено. Після розмови з Володимиром Зеленським лідери Німеччини та Франції телефоном поспілкувалися з президентом Росії. Вони закликали Путіна посприяти прогресу у мирних перемовах щодо ситуації на Донбасі. Один український армієць був поранений на сході країни минулої доби. Загалом у штабі зафіксували 9 ворожих атак із великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та гранатометів різних систем. Ворог тричі обстріляв наші позиції біля селища Південного, а поблизу Кримського цілив зі стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук поспілкувався з армійцями на передовій. Його репортаж далі. Яблука, виноград, горіхи на околицях Верхньоторецького просто нікому збирати. Більшість місцевих жителів уже давно звідси виїхали. Вцілілих будівель тут взагалі немає. Заступивши на зміну, Сергій уважно спостерігає за укріпленнями противника. Цей прилад до його підрозділу привезли волонтери. Боєць каже, така труба стає у пригоді, особливо коли з боку ворога працюють снайперські групи. Я так розумію, що це підготовлені російські кадри військові, тому що, судячи з їхнього обладнання, зброї, тобто у них є все. Все можливе, що є на сьогоднішній день. Всі тепловізійні приціли нічного бачення в тому рахунку. Ховатися від ворожих снайперів нашим військовим доводиться постійно. З висот, які займає ворог, наші позиції, мов на долоні. Восени українським солдатам ще допомагає рослинність, але все ж надійніше пересуватись окопами. Ніякого комфорту, але по-іншому не можна взагалі. Та все у нас кльово. Попри труднощі та небезпеку, бойового духу ніхто не втрачає. Адже позиційна війна триває тут не один рік. Лінія фронту на околицях Верхньоторецького зупинилася ще у 2017 році. Тоді нашим воякам вдалося відтіснити найманців подалі від населеного пункту і закріпитися. Про ті події зараз тут нагадують ось такі вже іржаві гільзи. Останні кілька днів на цій ділянці відносне затища. Та наших вояків це радше насторожує, ніж заспокоює. Ще тиждень тому бойовики гатили навіть зі ствольної артилерії. Вона в них підведена майже до лінії фронту. Можна абсолютно чітко сказати, що, принаймні, бували випадки у нас, бували випадки у сусідів, коли стріляли з дуже близької відстані. Це точно не зона відведення. Верхньоторецька для ворога немов кістка в горлі, розповідає Сергій. Аби прощупати наші сили, найманці час від часу ризикують навіть проводити розвідку боєм. Недавно була спроба зійти зліва, також відпрацювали, все згідно, відповідно. Можна так сказати, як пише книжка. Всі цілі, всі здорові, так що... Все добре.
Не відступити з рідної землі та вберегти життя і здоров'я побратимів – головна мета наших вояків. Тому щоразу, коли ворог намагається підійти чи обстріляти українські позиції, бійці відкривають шквальний вогонь у відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». Донецька область. В окупованому Криму звільнили кількох кримських татар, яких затримали напередодні. Переважно це літні люди, повідомляє Кримська Солідарність. Напередодні схопили 20 людей. Вони зібралися біля будівлі суду в Сімферополі, хотіли підтримати своїх родичів під час апеляційного засідання у справі Хізбут Тахрір. На всіх затриманих склали адмінпротоколи за порушення громадського порядку. Майже 12 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 352 пацієнти померло, 5,5 тисяч одужали. Найбільше інфікувань на Харківщині, 1,5 тисячі випадків. Далі йдуть Львівщина та Дніпропетровщина, повідомили Міністерстві охорони здоров'я. Кабмін затвердив нові правила міжобласного пасажирського перевезення. З 21 жовтня подорожувальники мусять мати документ про вакцинацію, ковід-сертифікат або негативний тест на коронавірус. Ці вимоги не поширюються на міський транспорт та перевезення в межах однієї області. За наявність документів у водіїв, членів екіпажу та пасажирів відповідає перевізник. Небезпечні отрутохімікати в одному з районів Києва. Шкідливі нафтопродукти, що повитікали із цистерн, виявили екоінспектори. Кажуть, порушення залізницею вимог охорони навколишнього середовища – не рідкість. Хто прибере цей бруд, з'ясувала наша кореспондентка Оксана Тупальська. Небезпечні для людини викиди нафти, олій та побутового бруду виявили екологи на території локомотивного депо «Дарниця» у Києві. Непотріб вкрив ділянку площею майже 400 квадратних метрів. За порушення виписали штраф 10 мільйонів гривень. Пред'явили претензію суб'єкту господарювання. В нього на сьогодні є, в принципі, два варіанти. Це добровільна сплата збитків, які були нанесені державі, або вже в судовому порядку. Хто заплатить за забруднення, має визначити екокомісія «Укрзалізниці», бо у депо є вагони як державного перевізника, так і приватних компаній. Та додають, у найближчі 7 років мають змінити половину зношеного парку вагонів. Тоді ризиків для екології поменшає. Состояние вагонного парка – это наша головная боль. Действительно, на сегодня из 174 тысяч вагонов, которые курсируют по Укрзалізниці, 95 курсируют с продленным, уже с истекшим нормативным сроком службы. Забруднення залізницею земельних ділянок у межах населених пунктів – не рідкість, розповідає Ксенія Іванова із міжфракційного депутатського об'єднання «За техногенну та екобезпеку». На цих світлинах бурі плями виявлені у різних регіонах – у Коростені на Житомирщині, Апостоловому на Херсонщині та біля Мукачева на Закарпатті. Експертка додає, у бюджеті 2021 передбачено майже 500 мільйонів гривень на контроль за екологією та ліквідацію негативних наслідків діяльності залізниці. В «Укрзалізниці» ганебний екологічний стан. Сотні тисяч земель є нафтозабрудненими. Правлінням не приймається рішення щодо централізованих закупівель, послуг по знешкодженню нафтозабруднених земель, по проведенню екологічного аудиту. Якщо кошти своєчасно не будуть направлені на потреби довкілля, «Укрзалізниця» буде вимушена витратити їх на штрафи екологічним ревізорам, зазначають парламентарі. Та додають, скільки саме грошей на залізничну екологію буде закладено у держбюджеті на наступний рік, у комітетах ради ще сперечаються. Адже виділені суми мають витрачатися із користю для природи. Оксана Тупальська, Василь Сініцин. Новини. Телеканал «Інтер». Жителі села Паращине Поле поблизу Кропивницького відрізані від цивілізації. Дістатися до них можна лише вузеньким ґрунтовим шляхом. Чому донедавна насипна дорога 4 метри завшишки перетворилася на 1,5-метрову стежку, Олена Бринза розкаже. У селі Паращине Поле під Кропивницьким жилі близько 10 обійсть, а з сусідніми селами їх зв'язує лише ось ця ґрунтова дорога – 1,5 метра завширшки. Нею заледве проїжджають автівки, а в негоду й люди пройти не можуть. Йдемо, діти беруть перезувачку, отам на асфальті перезуваються, чоботи знімають, а перезувають туфельки і йдуть у школу. Швидка, сюди нічого не хоче їхати. Сюди навіть з міста таксі не хоче їхати. Стан дороги особливо погіршився останніми роками. І жителі Паращиного Поля звинувачують у цьому місцевого фермера.
У нас є фермер Мізецький, який орендує це поле. І кожного року, розпахуючи, сіючи, людина просто захвачувала майже половину дороги. Ця дорога розорювалася, культивувалася, засівалася, а потім, коли великі дощі, з поля наносить чорнозем. Таким чином дорогу майже знищили. Фермер на звинувачення селян не реагує, а всі претензії радить вирішувати через суд. У мене є на карті визначена територія моєї землі. Я чужої, другої землі не знаю. Якщо я вийшов за межі, я готов перед судом нести відповідальність. Та біда в тому, що судитися з фермером у селі нікому. Серед місцевих жителів більшість пенсіонери. А місцева влада хоч і підтримує людей, та з фермером наразі намагається домовитися. Він обіцяв, що зробить валовку, обрив такий, рів викопаю, щоб не було затримання. Якесь люди самі навіть виявили бажання посадити лісополосу, щоб це було трохи, яка менше руйнувало би цю. Ну, бачили ви самі, це буквально було весною і вже сьогодні в нас осінь. Дій нема ніяких. Про асфальт жителі Паращиного поля навіть не мріють. Кажуть, розуміють, щоб покласти 800 метрів дорожнього полотна, треба 4 сільські бюджети. Тож просять місцеву владу підсипати залишки дороги щебнем. Сільрада ніби й обіцяє кошти на це знайти. Однак тут же пояснює, через змив ґрунту – це марна праця. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Велика Британія дозволила повністю вакцинованим українцям в'їзд без карантину. Утім, друге щеплення потрібно зробити не менше, ніж за 14 днів до прибуття. Там визнають вакцини компанії AstraZeneca, Pfizer, Moderna та Johnson & Johnson. Українські ковід-сертифікати тепер діятимуть і на території Франції. Російська вакцина «Спутнік V» розроблена за вкраденою формулою препарату AstraZeneca. Таке, посилаючись на власні джерела, стверджує британський таблоїд «The Sun». За даними журналістів, видання у Службі безпеки Сполученого Королівства є докази, що іноземний агент викрав дані у фармацевтичної компанії. А при цьому в російській вакцині використовується технологія, аналогічна створеній в Оксфорді. У британському уряді витік даних від розвідки коментувати відмовилися. Натомість у російському фонді прямих інвестицій, який фінансував розробку «Спутника», такі звинувачення назвали заздрістю. У Майамі розпочали будівництво першого у світі хмарочоса, готового до пандемії. У 50-поверховій будівлі планують розмістити розкішні апартаменти, готель та 10-поверхову лікарню. Споруду обладнають безконтактними технологіями та надсучасною системою очищення повітря. Зі збудниками інфекції розправлятимуться роботи-знищувачі бактерій. Забудовники впевнені, усе це вбереже мешканців від епідемії у майбутньому. Завершити будівництво планують у 2024-му. Вартість об'єкта – 550 мільйонів доларів. Цей проєкт розроблявся під час пандемії, і тому ми вирішили внести деякі корективи. Зокрема, розширити частину оздоровчих послуг. Щодо решти об'єкта, ми переглянули вибір вентиляційних систем, відібрали антимікробні матеріали. А також придивилися до роботів Xenex. Це пристрої, які знищують бактерії, і зможемо використовувати їх для підтримування чистоти. Нобелівську премію з економіки отримали дві роботи. Половину премію вручили канадсько-американському економістові Девіду Карду. Він відомий концепцією мінімальної плати праці, а також впливу еміграції на економіку. Другу половину розділили між американськими дослідниками Джошуа Ангрістом та Гвідо Імбенсом. Їхні роботи також пов'язана з економікою праці та економетрією. Дослідження потребують багато часу. Наше розуміння ринку праці чи іншого економічного явища постійно розширюється. Саме тому будь-якої миті певне відкриття може все змінити. Водночас потрібен час, аби переосмислити докази, які підтверджували або суперечили загальноприйнятій думці. Від нового року у Франції заборонять пластикову упаковку для продажу фруктів і овочів. Закон ухвалили ще торік. Однак нині уряд визначив перелік продуктів, які потрапляють до його списку. За оцінками французьких експертів, більше ніж третина садовини і городини продається в упаковці. Тож, як очікується, цей крок допоможе запобігти викиданню понад мільярда непотрібних пластикових упаковок за рік. В Україні діє багаторічна державна програма
поетапною відмовою від пластику. З цього року у Франції вже заборонили пластикові соломинки, одноразовий посуд та пінопластові коробки для їжі на винос. Вже традиційна осіння проблема. В Україні упале листя. Його в нас або спалюють, або вивозять на полігони. Якщо з паліями держава бореться штрафами, то сміттєпереробних заводів просто бракує. Хоча способів утилізації опалого листя безліч. Більше розкажуть мої колеги. Це В'ячеслав Горобець розповідає про експеримент з опалим листям на власному подвір'ї. Чоловік встановив камеру відеонагляду на будинку і впродовж року фіксував свій двір. Як листя опало, як воно намокле, як його вкрив сніг, як навесні воно перетворилось в труху, і через цю труху проросли інші трава і рослини. До речі, там не видно, але я цю траву, вона була по коліно, я її двічі за літо косив. В'ячеслав каже, хотів показати, як розкладається листя, і довести, що його прибирання усього лише звичка. Листя – це основа родючого шару. А от Лілія Моруга ще 5 років тому відмовилася від прибирання опалого листя. Жінка займається пермакультурним дизайном і з опалого листя робить компост. Складаємо все листя ось в такий мішочок, робимо дирочки і через рік, прошу глянути, отака родючий ґрунт. Органічний компост не лише дешевший, ніж хімдобрива, а й корисніший, переконує Лілія. Наприклад, оця грядочка в 2 метри, 3-4 метри. Мені в цього року дала 4 кілограми помідорів. У містах листя з прибудинкових територій вивозять для утилізації на полігон, а от прибирати його у парках та скверах заборонено. Ще в 2006 році був прийнятий закон України, в якому сказано, що не треба трогати. Вони захищають корневу систему рослин, вони являються своєрідною домівкою для живих мікроорганізмів. Щодо інших країн, то, до прикладу, у лондонських парках, попри величезну кількість дерев, не побачиш листя, що осипалось. Його ретельно прибирають і роблять бізнес на цьому. Отримання біогенного гумусу або біогумусу, я говорю вже про вермікультуру, відомо. Це і отримання біогазу, і отримання синтез газу, і отримання біогенного водню, так, і пряме спалювання, використання навіть в тих чи інших електростанціях, є безвідходні каталітичні способи спалювання. Науковці вважають закордонний досвід боротьби з опалим листям значно ефективнішим, ніж вітчизняний, і радять наслідувати приклад європейських країн. Але для цього Україні треба кардинально змінити підхід до озеленення. Олена Медлюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпро. На Буковині відкрили незвичну атракцію. Басейн, боулінг, фотозони – геть усе зроблене з гарбузів. Їх аж 50 тонн розмістили на великому полі. Побувала там і наша знімальна група. На цьому полі під Чернівцями справжнє гарбузове царство. Тисячі баштанних тут перетворили на цікаві фотозони. Розкладали все протягом 3 тижнів, а ідею підгледіли в Європі. Саме більша виставка гарбузів проводиться в Німеччині. Там теж різні фотозони, різні боулінг з гарбузів, от, інтерактивні ігри. І ми теж це побачили і вирішили щось зробити таке похоже у нас в Чернівцях. На поле привезли близько 50 тонн гарбузів. Половину із Херсонської області, решту виростили самотужки. Для цього замовили насіння велетенських гарбузів зі Сполучених Штатів. На Буковині вони не прижилися, виросли удвічі меншими, ніж мали – до 70 кілограмів. Навіть у будні тут чимало відвідувачів, особливо щасливі діти. Нам тут дуже подобається. Чому? Ну тут дуже гарно. Їхні батьки теж не витрачають часу дарма. В дітей емоцій дуже багато, дуже все чудово. Нам дуже подобається тут. Фотографії, думаю, скоро будуть в Фейсбуці, і ви самі все побачите. Приїжджають на гарбузове поле цілими класами. 9-й Б фотографується для шкільного альбому. Кажуть, світлини на тлі оригінальних фотозон будуть цікавішими, ніж банальні, за партами. Нам тут дуже сподобалося. Подивилися в інтернеті, вирішили тут зробити фотосесію. Відвідувачі можуть зіграти в гарбузовий боулінг або відчути себе фермерами, поплавати у човні поміж гарбузів чи погойдатися на величезній гойдалці. А для гурманів приготували справжній делікатес. Гарбузова піца. Це рецепт від шеф-повара. Секретний інгредієнт – це гарбуз, по секрету.
І смачно, і корисно. Арбуз називають вітамінною бомбою. Він зміцнює зір, сприяє схудненню та покращує роботу серця. А ще особливо актуальний саме зараз, під час пандемії коронавірусу. Ми знаємо, що гарбуз дуже сильно піднімає імунітет, тобто впливає позитивно на загальний стан організму, що є дуже корисним, відповідно смачно, відповідно позитивно, гарний настрій. Що ще треба? Гарбузове поле на Буковині прийматиме гостей ще 2 тижні, а потім баштанні відправлять на переробку. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Киянин Сергій Миронов власноруч реставрує старі двері житлових будинків по всьому місту. Витрачає не бюджетний, а власний кошт. Звідки з'явилася ідея відновлення парадних дверей, дізнавалася Марина Глущенко. 10 шарів старої фарби проти будівельного фена та стамески. Відновити зовнішній вигляд старих парадних дверей – завдання не з легких, особливо, коли маєш справу із рельєфними елементами. Лучше всего такое количество краски размягчается при помощи строительного фена. Он дует с высокой температурой, порядка 500-600 градусов, выбрасывает большое количество воздуха. Этот воздух разогревает в такое типа подобие пластилина вот эту старую краску советскую, ну и ее можно шпателем как бы убирать. Перший этап реставрации – відлущування фарби. Другий – полірування наждачним папером із різними фракціями. Втім, це можливо, коли площина не має опуклих частин, тоді використовується електрорубанок. На третьому ж етапі на вичищену і гладку поверхню наносять свіжу фарбу. Ну і, собственно говоря, чемодан з всякими кісточками, ну і всіми мислимими і навіть немислимими інструментами. Стамески різнообразні, там плоскогубці, пасатижі, пілочки, щоб приймали кількість поліровочних кругів. Тут їх, мабуть, не знаю, штук 50. Сергій реставрує вже 8 двері. Робить це за власним коштом. Проте віднедавна почав отримувати фінансову підтримку від волонтерів. Марк – один із тих, хто готовий допомагати і фізично. Я, в принципі, дуже давно хотів в цьому поучаствувати. Мене інтересує реставрація, восстановлення, зберігання об'єктів модернізму, советских архитектурных объектов. Ініціативою киянина цікавилися і в ЖЕКу. Розібравшися в особливостях реставрації, відповіли – Сергій діє в межах закону. Необхідно лише узгодження із співвласниками будинку. Обов'язки покладаються на самих, на співвласників будинку. Тобто вони мають право робити ремонти за свій рахунок, брати участь у програмі співфінансування. У старих будівлях можна проводити ці роботи, дотримуючись паспорту фасаду. На думку Сергія, щоб потрапити до старої Європи, не треба їхати за кордон. Достатньо зберегти автентичну архітектуру міста. Ну, у нас теж є щось, чим вполне можна гордитися, чим можна наслаждатися. Просто для цього потрібно прилагати усилля. У планах майстра відреставрувати не один десяток старих дверей. Адже, за його словами, так можна зберегти і показати сучасникам історію давнього Києва. Марина Глущенко, Василь Дедін, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Ізраїльські археологи знайшли найбільшу виноробню давнього світу. Розкопки виявили величезний виноробний комплекс візантійської епохи у поселенні Явне, що на південь від Тель-Авіва. Він складається з 5 винних пресів, складів для витримки і збуту вина, а також печі для виготовлення глиняних амфор. Усе розташовується на площі понад квадратний кілометр. Збудували винарню 1500 років тому і, за словами істориків, її продукція в ті часи дуже цінувалася. Будинок «Карусель» побудував чоловік із Боснії та Герцеговини. Винахідник Воїн Кусич створив будівлю, яка самостійно обертається на 360 градусів. Повне коло будинок робить за 24 години на мінімальній швидкості та за 22 секунди на максимальній. Усі деталі дивоконструкції чоловік побудував сам і витратив на це 6 років. За його словами, створити такий дім його спонукала дружина. Коли я будував наше сімейне гніздечко, спальня була з одного боку, а дитяча кімната з іншого. Згодом моїй дружині це не сподобалося, і вона попросила переробити дім так, щоб вітальня була біля дороги. Мені довелося виламати деякі стіни. Згодом я втомився від постійних скарг і ремонту, тому і вирішив звести дім, який сам обертається, а краєвид змінюється автоматично.
У Великій Британії видовищно знесли теплоелектростанцію, 90-метрові охолоджувальні вежі ТЕС в Ехборо півстоліття були місцевою туристичною принадою. Станцію вивели з експлуатації 3 роки тому через нерентабельність. До того вона забезпечувала світлом близько 2 мільйонів будинків. Демонтували споруди за допомогою контрольованого вибуху. На їхньому місці планують збудувати промисловий парк. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.